довгоочікувані вихідні, якими вони будуть. Зараз ми з вами поговоримо і разом з Апельмоном, оглядаючи прогностичні карти, хочу одразу сказати, що, на жаль, синоптична ситуація буде не дуже комфортною. І 18, і 19 квітня в Україні періодичні дощі, можливо, навіть з мокрим снігом, і чергове похолодання. Впродовж 18-19 квітня вихідних погоду України визначатимуть атмосферні фронти. Один відходитиме, інший наноситиме візит, і тому я не можу виділити стійкого сухого періоду чи абсолютно сухої якоїсь області чи частини України. І в суботу, і в неділю слід розраховувати на вологу повітряну масу. Інша справа, що прояснення також можливі, але тим не менше, ще раз наголошую, що в Україні очікуються періодичні дощі, а в західних областях внаслідок похолодання, про яке ми поговоримо пізніше, можливий навіть мокрий сніг. Ось такою ситуація є з опадами. Щодо температури повітря, на жаль, після короткочасного потепління до нас знову йде похолодання. Воно, власне, вже почалося, але досить помірне. А ось протягом суботи-неділі воно посилиться. І так, що вночі на заході та півночі передбачаються заморозки 0,3 градуси. Звичайно, традиційно тепліше буде у південній частині, а взагалі в день в Україні очікується від 9 до 14 градусів тепла, на заході холодніше. Тому ще раз наголошую, що треба одягатися тепліше, адже цими днями, я думаю, що багато хто з нас буде проводити на відкритому повітрі, на вулиці. Така погода ще й, на жаль, ускладнюється поривчастим вітром, який залишається, і особливо сильним він може бути у західних та північних областях до 15-20 метрів за секунду. У Києві також і 18 і 19 квітня буде вологим, з періодичними проясненнями, очевидно, але холодним. У Києві, можливо, оскільки це мегаполіс, а в мегаполісі завжди на 1-2 градуси вища температура повітря, буде трохи тепліше, а на околицях можливі заморозки. Вдень температура повітря у столиці становитиме в межах 9-12 градусів тепла. Отже, підсумовуючи, хочемо вам за Апельмоном сказати, щоб ви на вихідні одягалися тепліше і особливо уважно прослухали наш прогноз погоди. Віднеслися до нього уважніше, адже до нас знову йде похолодання, яке буде таким сильним, що аж до заморозків. І також залишаються опади, щоправда періодичні, але в західних областях навіть можливий мокрий сніг. І враховуючи те, що в неділю починаються поминальні дні в усій Україні, будь ласка, одягайтеся тепліше.